Рідне місто отримало найбільший рейтинг підтримки чернівчан на місцевих виборах. Така ситуація не влаштувала Олексія Каспрука, тому він в авральному порядку зібрав представників політичних сил і запропонував їм своєрідний союз. Як на нього зреагували в осередках партії, далі в сюжеті. Замість того, аби вирішувати конкретні проблеми у Чернівцях, міський голова вже шукає союзників серед майбутніх депутатів сьомого скликання. Хоча другий тур виборів мера – менше, ніж за три тижні. Олексій Каспрук невдоволений вибором чернівчан, адже найбільше місць у міськраді отримала партія його опонентів. Тому він спробував створити союз проти рідного міста. Те, що так званий союз мера і меморандум з іншими політсилами не має офіційної ваги, підтвердила і радниця міського голови Ірина Карімова. Але ніяких підписів офіційних немає, тільки усне погодження. Не підписували, погоджували текст. Всі були, текст. Відпрацювали вони текст і вони його поставили. Та підписи треба було б, мабуть, збирати якісь там збори, так далі, так далі. Тому вони вирішили діяти таким форматом. Не зовсім погодився із меморандумом і голова Чернівецької обласної організації ВО «Батьківщина» Іван Мунтян, який запевнив, що він проти підкупу на виборах, якщо такий факт буде доведений судом, а не лише на словах, і не виступає проти конкретної партії. Такої ж думки і Ярослав Цуркан. Ми не виступаємо проти якоїсь конкретної партії в місті Чернівцях чи на теренах Чернівецької області. Наша офіційна заява – це про те, що ми не будемо створювати коаліції з тими чи іншими партіями. Це офіційна заява партії «Об'єднання Самопоміч». Ярослав Цуркан запевнив, що «Самопоміч» співпрацюватиме з усіма політичними силами, які діють на користь міста та громади. На сайті міськради опублікована офіційна заява мера і тих, хто взяв участь у круглому столі в ратуші. Проте серед присутніх голів місцевих осередків партії майже не було, а лише рядові представники. Виникає запитання, для чого тоді був зібраний круглий стіл і наскільки меморандум буде ефективним, якщо немає офіційних підписів керівників партії. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.